такі знайомі леджеві трамваї. Їдеш на ньому, як на велосипеді. По-перше, гучно, по-друге, 40 кілометрів на годину. Хоча у тій самій Варшаві звичайний міський трамвайчик розганяється до 70 кілометрів на годину. Тобто, уявіть, якщо ви їдете якийсь маршрут годину, ту саму відстань житель Варшави проїжджає всього за 40 хвилин. Нам кажуть, так у нас же квитки дешевші. Але нам брешуть. Дивіться викриття грошей про те, чому ми реально їздимо на жахливому транспорті. І більше не ведіться на байки чиновників. І ржаві, діряві, і небезпечні. Водії возять нас як не знаю що. Буває, трусять так, що неможливо сидіти. Є такі маршрутки, що просто розвалюються на ходу. Буває, що стане посеред дороги і треба виходити, бо зламалась. Влітку наші маршрутні таксі, трамваї і тролейбуси нагадують розжарені бляшанки, а взимку – холодильну камеру. І в комунальному транспорті мерзнемо, і в цьому мерзнемо. На них, як на диво, можна чекати цілу вічність, адже жодного графіку руху у них нема. Подивіться, на їхній технічний стан, на їхній сервіс. Стид і позор. Описувати детально потреби нема. Ви і самі чудово знаєте, громадський транспорт не лише у столиці, але і у всій країні просто катастрофа. Перевізники і чиновники бідкаються. Мовляв, ціни на проїзд в Україні такі мізерні, що купувати нові автобуси чи тролейбуси просто немає за що. Ну, на жаль, ціна, вона не дозволяє нам оновлювати рухомий склад належним чином і купляти ті автобуси, які, в принципі, хочуть бачити мешканці. Вони порівнюють одноразовий квиток в Україні із одноразовим квитком у якомусь європейському місці. І кажуть, ось подивіться, український утричі дешевший. Я вважаю, що 8 гривень – це дуже багато. От і не дивно, що транспорт там новий, а грошей вистачає навіть на таку розкіш, як кондиціонер влітку і опалення салону взимку. Так от, щоб ви знали, українські чиновники і перевізники вас нахабно обманюють. Українці платять за проїзд більше, аніж європейці. Найбільший біль – це, звичайно ж, маршрутки. Водії й перевізники завжди нарікають – грошей мало. Щоправда, про те, скільки збирають, навіть щодо одного нещасного маршруту, ділитися не хочуть. Ви не рахуєте? Ні. А навіщо? А як тоді ви звітуєте, кому ви їх віддаєте? Ми в гараж привозимо всю суму. Просто так пачку не рахують? Звичайно, а як же? Натомість переконують, ціна на проїзд має зрости. Запчасті дорогі, солярка дорога. Ну, наскільки, як ви вважаєте? Ну, на 10 гривень. До 10. Чи справедливі такі вимоги, перевірити неможливо. Маршруток ніхто не знає, насправді, скільки коштів проходить через них щодня. І все крутиться навколо величезної кількості кешу, чорний кеш в пасажирських перевезеннях міста Києва. За даними минулорічного електронного перепису, у Києві живуть майже 4 мільйони людей. Якщо взяти лише половину, яка користується маршруткою двічі в день, то це 32 мільйони гривень щодня. Шалені гроші, які ніхто не рахує і ніяк не оподатковує. Вони просто вільно гуляють містом, осідаючи у кишенях чиновників і перевізників. Ми по перестрілці в Бровара можемо бачити, що питання дуже серйозне, якщо мафія може організовувати таку кількість стрілків для того, щоб заради якогось там одного маршруту. Увесь цей безлад і навіть кримінал мала би побороти система єдиного електронного квитка. Система єдиного квитка полягає у двох важливих аспектах. Перший – із одним і тим самим квитком ви маєте право зайти у будь-який вид громадського транспорту. І другий – ця система чітко рахує кількість пасажирів. Вперше про єдиний квиток у столиці заговорили ще 5 років тому. Вперше в умовах конкурсу для маршруточників з'являється
обов'язок встановити в кожній маршрутці термінали електронного квитка в 2015 році. У 2018-му киян потрясли рекордним здорожчанням. Вартість проїзду тоді зросла аж на 100% із 4 до 8 гривень. Марк Личко запевняв, усе для того, щоб транспорт став як у Європі. Ми вимушені підняти проїзд, тому що транспорт повинен розвиватись. І ми, навіть підвищуючи ціну на транспорт, ми тільки закриваємо наші витрати на обслуговування. За час мерства Кличка вартість проїзду в метро виросла в 4 рази, але якість надання послуг тільки зменшилася. Неймовірно, але увага, за увесь цей час на систему єдиного електронного квитка у столиці витратили більше мільярда гривень. Це гроші міста, які витрачалися в різний спосіб. Тобто покупцем був і КП «Київський метрополітен», і «Київпастранс», і КП «ГІОЦ», тому що кожна компанія купувала якісь особливі потрібні їй прилади, але по суті вони купувалися з заточкою на електронний квиток. І попри такі шалені витрати, сьогодні система єдиний квиток у столиці як не було, так і нема. Цю карточку ми використовуємо просто як кредитну картку. Це як гаманець, на який ми поклали свої кошти і потім їх використовуємо. Це вже ж ніяк не є електронним квитком. Вважаю, що таку систему не треба було тратити на неї 1 200 000 000 гривень. На що ж розтринькали такі величезні гроші? Наші з вами гроші і хто нажився? Дочекайтеся. Півроку тому у мене була можливість кілька місяців пожити у Празі, чеській столиці. Там я часто користувалася громадським транспортом і мала можливість порівняти не лише умови, але і ціни. Кадри, які ви зараз побачите, я знімала на власний фотоапарат, тому що планувала поділитися своїми підрахунками із вами. Юрій живе у Празі 15 років. Чоловік має власне авто, але частіше користується громадським транспортом. Каже, тут за прибуттям автобусу можна звіряти годинник. Номера автобусів, які годині вони тут будуть, дійсно вони дотримуються розпису. Завдяки цій інформації ти можеш подивитися і побачити, в якій хвилині ти вийдеш, в якій хвилині ти доїдеш на свою кінцеву зупинку. У Юрія та його дружини Ірини дворічна донечка. Платити за проїзд Софійки не потрібно. Діти до 3 років мають право на безкоштовний проїзд. Відповідно, один з батьків, як супровід, це буде або мама, або батько, мають так і право на безкоштовний проїзд дитини. Навіть із дитячим візком пересуватися громадським транспортом тут не проблема. Ми чекаємо на спеціальний автобус, у якого низька підлога, яка вироблена спеціально для колясок і інвалідних возиків. Низькою підлогою обладнаний кожен другий автобус, каже чоловік. Для візка є спеціальне місце. У кожному салоні по кілька електронних табло, де можна побачити перелік наступних зупинок. Тож ви точно не проїдете свою зупинку через запітнілі чи брудні вікна. Взимку тут дуже тепло і чисто у транспорті громадському. Влітку, коли жарко, спекотно, то працюють кондиціонери. А що ж в Україні? В столиці жодна станція київського метрополітену не облаштована туалетом. Серед переваг празького метро – вбиральні. За гроші, але можна скористатися. А тепер про ціни. Одноразовий квиток у Празі, звісно, дорогий. Якщо у Києві люди платять за вхід, то у Празі ви платите за тривалість поїздки. За нинішнім курсом валют мінімальна поїздка на півгодини там коштує 29 гривень. Годинна поїздка – 39. Проїзний квиток на добу – 124 гривні. Дуже дорого. Але це тільки одноразові квитки. Переважно одразими квитками користуються туристи. На гостях місто заробляє. А для своїх тут діє єдиний квиток. Аналог того електронного, на який київська влада спустила мільярд гривень. Але так і не запровадила. У мене особисто такий квиточок, який я добиваю щомісячно на 550 корон. Це ви цілий місяць можете їздити взагалі любим транспортом, метро, трамвай, автобус. Тобто картка не має ліміту і не рахує кількість поїздок. Натомість середньостатистичний киянин добирається на роботу двома видами транспорту. Так робить, наприклад, продавець шаурми Дмитро. Зараз двома – метро і маршрутка.
а колись трьома. Чоловік витрачає на це 32 гривні щодня в обидва боки. За 20 робочих днів це 640 гривень. Якщо ж він користується транспортом ще і у вихідні, то це додаткових 256 гривень. Відтак витрати зростають до 896 гривень на місяць, і це мінімум. Тим часом Юрію у Празі вистачить 680 гривень. Тож кияни платять за транспорт на 216 гривень більше, аніж пражани. Навіть якщо ви не мешканець Праги, але надумали, так само як я, провести у Празі, скажімо, місяць, то і для вас є вигідна пропозиція. Якщо у вас немає опенкарти, то місячний проїзний квиток для вас коштуватиме трошки дорожче – 670 корон. Втім, вигоди ті самі. Найдешевше обійдеться річний квиток. Сума звучить лячно – 4600 гривень. Але він зекономить гроші аж за 5 місяців користування транспортом. В українській столиці електронний квиток – це просто картковий гаманець, кажуть експерти. Його впровадили 2 роки тому. Це квиток, який я придбав. І на такому валідаторі я його можу считати. Таці у нас стоять на наземному транспорті, автобус, тролейбус. Це старого зразка, які встановлені в метро. Переваги у тому, що він показує реальний потік пасажирів та завантаженість маршрутів. Щоправда, не у маршрутках, а тільки у комунальному транспорті. Пасажири кажуть, сама картка у користуванні зручна. Було б добре, якби можна було користуватися ними ще й у маршрутках. Це зручно, без черг за квитком, без передавання решти через десяті руки. Утім, система працює із постійними перебоями. Постійно повторюється історія з тим, що система вилітає, сервери не працюють. Інколи вона просто не приймає готівку. Я кажу, що ви зараз не змогли собі поповнити? Так, вона через раз приймає. А розрахуватися карткою можна далеко не на кожному терміналі. Я не можу це зробити через PayPass. Взагалі не бачу, де вставити банківську картку. Незручно зовсім. Метро – станція Майдан Незалежності. Тут є 4 термінали для поповнення е-квитка. І лише на одному із них є можливість розрахуватися банківською карткою. Ба більше, у терміналах не можна придбати одноразового квитка. Так люди стоять у черзі, як у старі добрі часи, за жетончиком. А поруч вмонтовані новесенькі аж 4 термінали, кожен із яких обійшовся місту у 100 тисяч гривень. Стоять без діла. Часто система просто дає збій і не щитує картки взагалі. Я їхав на екзамен, це був вступний іспит. Грошей із собою киянин Іван не мав. Лише картку «Київсмартсіті». Заходжу в метро, його провожу біля валідаторів, а мені там написало, що карта стороння. Хоча в мене там ще було більше 20 поїздок. Через збій у системі хлопець ледь не прогавив свій вступний іспит до університету. Підійшов до цієї жінки, яка там сидить справа. І кажу, ну що мені робити? Вона каже, я нічим вам не можу допомогти. В цивілізованих країнах в цей час людей просто безкоштовно запускають в транспорт, бо це проблема не користувача, а це проблема міста в тому, що зламалася система. І користувач транспорту, який приїхав поїхати з точки А в точку Б, не винуватий в тому, що у міста щось зламалося. Прийшлось зустрічних людей просити, мені одна жіночка позичила 10 гривень, і я і за цієї доброї жіночки встиг на свій вступний іспит. І слава Богу, зараз вже студент першого курсу. Тепер всюди беру гроші. Останній такий масовий збій стався минулого місяця. Головний оператор системи «Е-квиток» комунальне підприємство «ГІОЦ» пояснило. Це тому, що систему електронного квитка «Київсмартсіті» замінювали на систему «Київцифровий». Мобільний застосунок «Київсмартсіті», він належав громадській організації. Тому у міста Києва не було змоги вирішувати технічні проблеми з цим додатком, застосунком, та оновлювати його функціонал та систему. І це приголомшує, як так сталося, що система, яку замовляло місто і за яку заплатили із міського бюджету, місту не належить. Систему замовляло місто? Цю систему, ну, такі питання я не можу відповісти, я не знаю. Але ж за неї місто платило кошти. Це питання теж не до нас. Ми поставили це запитання міській владі. Утім, на момент виходу програми у ефір відповіді так і не отримали. Виявляється, що у нас весь код, логотипи, вся брендована продукція, вона належить
громадські організації «Київ Смарт Хаб». Тобто ми витратили величезну купу державних коштів. В серпні 2019 року Департамент внутрішнього контролю та аудиту озвучив, що там близько 300 мільйонів, 260-300 мільйонів гривень з всієї цієї суми було використано неефективно. За даними ЮКонтрол, ГОшка «Київ Смарт Хаб» належить Мирославі Громовій. Найвідомішими представниками цієї ініціативи є двоє людей. Юрій Назаров, він же ж колишній керівник департаменту інформаційно-комунікаційних технологій КМДА. Давайте подумаємо тільки, так, є заступник Кличка, який очолює напрямок весь по IT, по Київ Смарт Сіті, Київ Смарт Хаб, всі ці додатки. Він співпрацює з комунальним підприємством ЄОЦ. Тобто чоловік, який очолював профільний департамент із впровадження квитка, прибрав державну електронну систему до своїх рук, переконані експерти. А допомагала йому у цьому Ярослава Бойко, донька лідера ОПЗЖ Юрія Бойка. За все, що відбувається в місті, несе відповідальність очільник міста. Так, державна система із оплати за проїзд належала приватній конторі, яка не лише брала відсоткову ставку із кожного квитка, але й мала монопольне право на її обслуговування. Електронний квиток «Київ Смарт Сіті» в один день могло стати. Коли систему «Київ Смарт Сіті» замінили на «Київ Цифровий», Юрій Назаров висловив здивування на своїй сторінці у Фейсбук. Так, це правда, додаток «Київ Смарт Сіті» більше не працює. Для нас це стало такою самою несподіванкою, як і для всіх киян. Він озвучує, що так, у мене є там політичний конфлікт з Віталієм Кличко. Можливо, просто на якомусь етапі їх шляхи розійшлись. Можливо, на якомусь етапі Віталій Кличко перестав впливати і керувати. І саме з цим було пов'язано, що він до останнього не знав про те, що комунальне підприємство ГІОЦ переводить всю базу на Київ Цифровий, на додаток Київ Цифровий. Утім, чи безпечно зараз працює система, у міськраді не кажуть. Ми продовжуємо працювати на тих же кодах, на тій ж системі, на яку ми витратили кошти, але зараз не зрозуміло, в чиїй власності, по суті, ця вся система. Чи вона все-таки перейшла в міську власність, і все-таки вона теж оперується якимись малозрозумілими айтішниками, і в якийсь момент вони можуть теж її взяти і завлочити. Цікаво інше те, що витрачений Київською міськрадою мільярд гривень на квиток можна було зекономити. Взагалі, приблизно 5 років тому до Києва приїжджали презентувати електронний квиток представники з Південної Кореї, і взагалі вони пропонували безкоштовно ввести в нашому місті цей електронний квиток і брати з цього лише невеликий відсоток. Але в умовах ринку це цілком нормально. Нинішній власник системи «Київ Цифровий» бере такий самий відсоток. Просто гроші йдуть не у кишеню іноземців, а у свою, рідну. От тільки дорожезне обладнання довелося купити за державні гроші. Місто тоді відмовилося, вирішило робити це самостійно, причому витративши на сьогоднішній день понад мільярд гривень і за оці останні 4 роки не запустивши повноцінний електронний квиток. Тим часом у Луцьку єдиний квиток впровадили ще минулого року. Як тільки це почалося, я один із перших, почти що десь, може, п'ятим був, як тільки картки почали видавати, я зразу пішов, взяв собі карточку. Ця система більше схожа на київську. Тут картка – це просто електронний гаманець. Гроші знімають за кожен окремий проїзд. Зручно, є де поповнювати, не чекаєш здачі, нічого, хорошо. Єдиний квиток у місті впровадила турецька фірма. Валідатори встановили у всіх маршрутках та тролейбусах. Щоправда, вартість квитка – різниця. Тролейбус коштує 4 гривні, маршрутка – 6. Дозволило підвищити, перш за все, культуру обслуговування пасажирів, перш за все. Значить, це оплата електронними носіями за проїзд. Друге – це GPS-моніторинг транспортних засобів. У нас працює система озвучки зупинок в транспортних засобах, так? Хоча повністю перейти на безготівковий проїзд досі не вдається. Самі ж люди бунтують. Супер. Але скажу вам чесно, багато хто дає готівку. Я сварюся, кеш беруть, а пасажирів стояти не беруть. Вранці стою по 20-30 хвилин на зупинці. А чому не користуєтеся? Не хочу. Не подобається, так? Не хочу, просто не хочу. А чому? Звикли до готівки? Так. Так комфортніше.
сьогодні. А у Києві іноземців до годівниці не допустили. Так, впроваджують єдиний квиток уже 5 років. І коли він запрацює, навіть приблизно сказати не можуть. Адже для цього потрібно зламати непідйомний камінь – маршрутну мафію. Коли будуть встановлені валідатори в маршрутках, на жаль, не можуть цього відповісти. А вона просто так не здасться. Перевізники кажуть, умови, які висуває їм столична влада, просто неприйнятні. Перше, купити за власні кошти валідатори, які потребують від перевізників дуже великих капіталовкладень. Друге питання – це нас зобов'язують сплачувати комісію. Тобто, якщо ви сплатили маршрутці 8 гривень, то до вас доходить тільки 7,60. Тобто 5% забирає ГІОС за послугу. Тобто старі, ржаві автобуси збираються обладнати валідаторами за наші з вами податки, щоб потім на нас із вами і заробляти. Так досі електронний квиток у Києві у режимі тестування. Його запуск переносять кожні півроку. Наступна обіцянка припадає на літо, тож залишається чекати. Ще довго чекати європейського транспорту в Україні. З 25 січня. Скільки бюджетних мільйонів крадуть чиновники? Як облгази дурять своїх споживачів? Скільки людей ошукали топ-аферисти? Легендарна програма журналістських розслідувань відтепер щопонеділка на 2+2. Гроші з Олександром Преподобним. Не пропустіть!